Олексій Сухачов очолив Держбюро розслідувань. Свого часу він працював в Генпрокуратурі і Службі зовнішньої розвідки. З серпня був заступником керівника ДБР, повідомляє сайт відомства. Тепер буде виконувати обов'язки директора. Постійного очільника бюро немає, відколи торік в грудні звільнився Роман Труба. Замість нього тимчасовим керівником була Ірина Венедіктова, вона потім стала генпрокурором. А ДБР, допоки не призначить директора, має тепер очолювати хтось з заступників. Досі це був Олександр Соколов, директор ДБР. Нагадаю, призначає глава держави за поданням прем'єр-міністра після конкурсу. Його ж проводить спеціальна комісія, куди входять по 3 особи – від президента, уряду і Верховної Ради.